Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаємо вас, шановні друзі. Транслюємо цю програму у прямому ефірі. Сьогодні 23 липня. На студійному годиннику 17 година 17 хвилин. Шановні друзі, тема нашої програми – інформаційна грамотність під час пандемії. Миколаївські освітяни завершили тренінги та сесії навчання у рамках другої хвилі міжнародного проєкту «Вивчай та розрізняй. Інформаційна медіаграмотність». І у цій програмі гості нашої студії розкажуть нам про те, яким чином педагоги будуть застосовувати навички інформаційної гігієни та медійної грамотності під час викладання предметів у своїх навчальних закладах. А також ми поговоримо про те, якими можуть бути наслідки інформаційної пандемії або інфодемії для людей, для суспільства. І якими джерелами користуватися для перевірки інформації, щоб не стати жертвами маніпуляцій в ЗМІ чи з боку оточуючих. Також поговоримо про те, які подальші перспективи роботи в рамках проєкту «Вивчай та розрізняй. Інфомедійна грамотність». До нашої студії сьогодні завітали методист із медіаосвіти Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти пан Максим Запорощенко. Вітаю вас, пане Максиме. Доброго вечора. А також сьогодні до нашої студії завітала кандидатка філологічних наук, доцентка кафедри української філології та міжкультурної комунікації Чорноморського національного університету імені Петра Могили, голова Миколаївського міського осередку просвіти імені Миколи Аркаса, пані Владлена Русова. Вітаю вас, Владлена Миколаївна. Перше питання до вас, пане Максиме. Розкажіть, будь ласка, яке головне завдання цього проєкту? Ну, насправді цей проєкт бере свій початок ще з 2018 року, і зараз в ньому активно беруть участь, в тому числі і заклади вищої освіти, заклади післядипломної і заклади середньої освіти Миколаївської області. Головними завданнями, тому що воно не одне, це перш за все інтеграція навичок інфомедійної грамотності, критичного сприйняття інформації в освітній процес закладів середньої освіти, тобто для дітей, учнів. Наступне – це модернізація та оновлення навчальних програм для закладів післядипломної освіти, тобто для більш якісної підготовки вчителів, і оновлення освітніх програм на базі закладів вищої освіти для підготовки студентів. І, звісно ж, наступний компонент – це впровадження технологій змішаного навчання, яка є надзвичайно актуальною, вона впроваджувалась в проєкті ще з 2019 року, але саме з березня 2020 року ця технологія змішаного навчання стала надзвичайно актуальною, тобто це поєднання онлайн-навчання, тренінгових вебінарів, і потім вже восени, коли ми будемо вірити, що ситуація врегулюється, це, звісно ж, очні зустрічі і продовження навчання в цьому проєкті. Владлена Миколаївна, чому ви стали учасницею цього проєкту? Ну, ви знаєте, я познайомилася із подібним проєктом, який ще був теж у 2018 році. Він проводився посольством США в Україні. І, власне, цей English for Media Literacy, цей англомовний такий курс, який був спрямований на формування медіаграмотності, навичок у всіх людей. Там запрошувалися і учні, і викладачі, і вчителі. І от, власне, мене тоді запросила фасилітатор, яка була єдина на той момент в Миколаєві, пані Лідія Айзікова, яка займалася цим проєктом. І у мене відразу така думка виникла, чому от подібні історії не проводити в школах, що, власне, IREX зараз і робить.
Адже той брак критичного мислення, брак медіаграмотності ми відчуваємо зараз, як всі громадяни України. І виховувати це треба зі школи. Зрозуміло, що дорослу людину, вже свідому людину, набагато важче переконати в якихось, і їй багато важче визнати свої помилки, визнати, що хтось десь був неправий. Відповідно, для школ це надважливо, особливо зараз. І от цікаво було, коли ми приєдналися нашою кафедрою, ну і взагалі Чорноморської команди Чорноморського національного університету приєдналася до цього проєкту на чолі з завідувачкою кафедри професором Шестопалою Тетяною Павлівною, то це відбулось, ну, як на мене, дуже в такий знаковий період. Це було в березні, коли ми мали, ми вже навіть квитки купили на Київ, їхати на навчання, ну, живе навчання. І буквально за декілька днів стається ця пандемія, яка дібралася. Ми то спостерігали за нею телевізором, там, через новини. І тут все, вона вже у нас в Україні, і ми мусимо переорієнтовуватися, перебудовуватися, проводити вже онлайн-зустрічі, через Zoom, через Skype і так далі. Тому, ну, і воно співпало. І оця тема була одна з найпоширеніших наших тренінг. Відколи почалася пандемія COVID-19, з'явилося і таке поняття, як інформаційна пандемія або інфодемія. Розкажіть, пане Максиме, про це докладніше. Ну, насправді. Чому небезпека? І яким чином люди можуть захиститися від інформаційної пандемії нині? Ну, насправді, явище інфодемія, воно було і поширено, і, ну, воно іноді поширюється і під час передвиборчих періодів, але зараз воно особливо, так, але зараз надзвичайно актуально, тому що інформації щодо пандемії, тобто це таке певне нове явище. Інформації щодо цього нового явища ми бачили епізодично, десь в Китаї, в якійсь там області було, яку зачинили для туристів, якийсь там вірус, який викликає, може викликати навіть смертельні випадки. Але коли ця пандемія дійшла до нас, звісно, що у нас люди полюбляють дуже теорії змови, конспірологічні різні дослідження, що це насправді такий вірус, який штучно запустили, або від цього вірусу можна, ну, тобто дуже багато інформації поширювалися, але в чому ж особливість цієї інфодемії, чим вона відрізняється від інших періодів? В тим, що зараз у людей емоційний стан пригнічений, тому що ми переживаємо за себе, ми переживаємо за своє місто, за область, ми переживаємо за країну в цілому, за світ, тому що ми дивилися жахливі кадри, і коли і в Італії переповнені лікарні, в Іспанії, в Сполучених Штатах, і насправді ця ситуація нас дуже насторожила, тому що ми не хотіли, щоб ця пандемія дійшла до нас. Але на превеликий жаль, вона дісталася і нашої країни. І саме цей пригнічений емоційний стан в поєднанні з великою кількістю неперевіреної інформації, недиференційованої, вони саме і, ну, саме через це поширюється інформація ця, і інфодемія розповсюджується. Як може захиститися? Саме цей проект і спрямований на те, щоб ми захищали один одного, своїх учнів, своїх там викладачів, студентів під час таких періодів від не лише маніпуляцій, ну, як нас звинувачували лікарів, або розповсюджений фейк, наприклад, чи у вас в когось із знайомих є хтось хворий на COVID-19. Mm-hmm. На щастя, якщо таких немає, але ми не говоримо, що, ну, хтось хворий, наприклад, чи є хтось хворий на рак зі знайомих, або СНІД, які розповсюджена проблема в Європі, у світі. На щастя, якщо їх немає, але ми про цю проблему маємо також говорити. І тому саме цей проект і сприяє розвитку цього критичного мислення, цієї медіаграмотної парасольки, саме навіть в період інфодемії і загалом під час життя людини. Ми можемо послухати зараз телефонний коментар доцентки кафедри глобалістики, євроінтеграції та управління національною безпекою Національної академії державного управління при президентові України, кандидатки історичних наук пані Рени Марутян. Так, наушники маємо одягнути. Вітаємо вас, пані Рено.
Доброго дня. Да. Дякую, що ви приєдналися до цієї розмови. Чи погоджуєтеся ви з цією тезою, яку висловив гість нашої студії, медіаексперт пан Максим Запорошенко, що подібні проекти на регіональному рівні з інфомедійної грамотності сприятимуть тому, аби люди могли захиститися у період інформаційної пандемії від маніпулятивної інформації? Так, звичайно, я абсолютно згодна з паном Максимом, що він, я трошки його послухала. Дійсно, чому причина? Причина в кризових ситуаціях, і завжди, коли виникає криза, людина шукає, скажімо так, інформацію. Коли вона не отримує цю інформацію, або вона, скажімо, держава не зовсім, не завжди може реагувати, тим більше в такій ситуації, з якою країна не стикалася за часи незалежності, з такої пандемії, то, звичайно, може не завжди спрацювала ефективно там державна органи влади, які повинна була інформувати і давати вичерпану інформацію. А людина в умовах кризи, в нього виникає страх, да, пошук інформації, що мені робити, куди мені бігти, куди мені телефонувати, що мені робити, і тоді, коли виникає інформаційний вакуум, з'являється паніка, скажімо так. Оце те, що ми називаємо інфодемією, це слово, яке виникло всього лише в лютому 2020 року. І, звичайно, що да, це має значення, є таке поняття, це ще має відношення до інформаційної безпеки, взагалі до національної безпеки, це вислів, який вперше з'явився в документах НАТО, є поняття національної стійкості. І одна із складових національної стійкості є інформаційна стійкість. От у нас, на жаль, що стосується інформаційної стійкості суспільства, особливо під такими подіями кризовими, пандемії, вона, на жаль, у нас поки ще да, не відповідає таким стандартам, але я хочу сказати, що це глобальний тренд. Це не тільки ми стали жертвою цієї інфодемії. Це практично во всьому світі було, в різних масштабах. А те, що нам потрібно, безумовно, займатися розвитком критичного мислення, медіаграмотності, не тільки, до речі, у освітян, а взагалі у населення. Це саме рівень цієї розвитку критичного мислення, медіаграмотності, воно підвищує рівень національної стійкості. Це має велике значення для України. Дякуємо вам, пані Ірено. А нагадаю, шановні друзі, що ви слухали коментар доцентки кафедри глобалістики, євроінтеграції та управління національною безпекою Національної академії Держуправління при президентові України, кандидатки історичних наук пані Ірени Марутян. І пані Ірена сказала нам свою думку з приводу того, чому важливо розвивати і формувати громадянам інформаційну стійкість. І саме над цим працюють і гості нашої студії. Це медіатренер Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти пан Максим Запорошенко і кандидатка філологічних наук Владлена Русова. Під час навчальних програм у рамках проєкту «Інфомедійна грамотність» були і практичні вправи. А можете розказати більш докладніше про деякі з них, зокрема ті, які і розвивають навички інформаційної стійкості? Пане Максиме, будь ласка. Так. Ну, насамперед, ми з нашими дорогими учасниками вчилися працювати і самостійно, і передавали ці знання учасникам, працювати з емоціями. Дуже цікаво, якщо глядачам це буде цікаво, нехай подивляться «Колесо емоцій» Роберта Плутчика. Це як саме ми маємо сприймати інформацію з точки зору емоційності. Тобто головний висновок цієї теорії є в те, що певна емоційна пауза, навіть якщо вона триватиме 10-30 секунд, зовсім може видозмінити нашу емоцію. Тобто якщо ця емоція була злість, ненависть, і певна інформаційна пауза емоційна може нас цю емоцію повністю трансформувати. Також ми обов'язково на практичних прикладах розбирали статті, наприклад, виокремлювали, маркували факти судження або факти без підтвердження, або фактоїди. Для чого це робилось? Для того, щоб інформацію ми сприймали лише фактично, а емоційні ці прив'язки від журналістів, тобто саме судження, ми сприймали трошки по-іншому. Також ми, не менш важливе питання, редакційна політика, гейткіпінг, тобто відбір новин, власники медіа. Навіщо нам знати власників медіа? Тому що,
звісно, ми знаємо, що 99% українського медіаринку є приватним. І, відповідно, та редакційна політика, яку диктує власник, вона, по суті, впливає на нас. Який є кінцевий результат того? Навіщо власнику, ну, наприклад, впливати на нас певними своїми то політичними ток-шов чи іншими? Також ми розбирали передвиборчі маніпуляції. Тобто це, ну, якщо більш практично, маніпуляції з соціологією, як маніпулюють з вибіркою, з кількістю опитаних, з географією, так, з географією опитаних. Також розбирали візуальні маніпуляції, які, як фотографія, ну, наприклад, обрізана фотографія може повністю змінити її контекст. Також розбирали маніпуляції на телебачення. І, звісно ж, дуже важлива тема, ми працювали зі своїми стереотипами. Стереотипи, які можуть породжувати мову ворожнечі і переходити в більш грубу форму мову ненависті, коли на певному національному рівні виникають міжрасові конфлікти, міжнаціональні конфлікти, які є вже вкорінілими. І ми хотіли оцими тренінгами трошки розворушити і більш стереотипне мислення і нас, і педагогів перевести на трошки новий рівень. І, звісно ж, не менш важлива така вплив нових медіа. Ми ще розбирали і алгоритми соціальних мереж, як вони впливають на нас, як кожному користувачу соціальних мереж підкладається необхідна йому інформація. Тобто, якщо, наприклад, ви цікавитесь певним політичним діячем або партією, або політикою в цілому, то вам навряд чи випадуть новини з футболу або реклама годинників. І саме такий алгоритм соціальних мереж, ми про нього говорили, що це не, звісно, власники Ютубу або Фейсбуку штучно сидять і підбирають під кожну інформацію. Звісно, що це автоматизовано, і ми маємо звертати на цю увагу, тому що соціальні мережі дуже часто створюють ту інформаційну бульбашку, яка може породжувати інфодемічні різні прояви. То зазначив пан Максим, що важливо вміти обирати авторитетне або ж правдиве достовірне джерело інформації. Ви якими джерелами користуєтесь, Олена Миколаївна? Як ви обираєте ті ЗМІ, яким можна довіряти? Ну, чесно кажучи, в останній час я перейшла більше на блогерів, таких відомих, як той же Роман Скрипін чи Богдан Буткевич, які ведуть свої вже от Skripin.ua або Censor.net, і от оці сайти, де і новини, і аналітику можна простежити, відслідкувати. І, ну, тобто це не телебачення 100% на даний момент, тому що вже от було ж зазначено, кожен з каналів він комусь належить. Була велика така великі сподівання стосовно громадського і суспільного телебачення. Але на сьогодні вони, ну, як на мене, моє упереджене таке судження, вони ще недостатньо розвинені і теж певним чином заангажовані. От. І, власне, оця медіагігієна, про неї вже ж давно говорили, тому що от той потік інформації, який останні там десятиліття у нас народжується, це пов'язане із медіапродуктом в соцмережах, в телебаченні і в інших джерелах. Звісно, з ним дуже важко опанувати, особливо людям більш старшого покоління, тому що, ну, вони звикли, як знаєте, от, ну, це правда, тому що воно написано в газеті. От, таке сприйняття було дуже часто. І коли зараз сталася ця пандемія, то сам оцей факт пандемії, по-перше, ну, ніколи в сучасному світі, ну, ми не будемо зараз говорити про чому там в 19-му, в 16-му столітті, а от зараз в сучасному світі такої ситуації не було. І кожна влада, кожне керівництво тої чи іншої держави постало перед великою проблемою, що таке пандемія і що з тим робити, і що з цим вірусом робити. От. І відповідно через це народжувалось дуже-дуже багато інформації, часто фейкової інформації,
І оця вся лавина, яка, як то кажуть, впала всім на голову, і ми вже говорили про емоційний стан людей, і відповідно страждає економіка, ну, всі-всі ланки нашого життя, це велика загроза, і от треба було заходи, знайти оці заходи, які б нам допомагали медійно і критично підходити до цих питань. Ми можемо послухати зараз телефонний коментар кандидатки філологічних наук, менеджерки з розбудови потенціалу Ради міжнародних наукових досліджень та обмінів АЙРЕКС, пані Олени Тараненко. Пані Олено, вітаємо вас. Добрий вечір, добрий день, вітаю. Так, пані Олено, скажіть, будь ласка, на вашу думку, яким чином зможуть застосовувати освітяни здобуті уміння, навички під час навчальних тренінгів у рамках міжнародного проєкту «Інфомедійна грамотність. Вивчай та розрізняй» у своїх навчальних закладах? Ну, дякую вам за запитання, за запрошення долучитися телефоном. Розумієте, ми проєкт вже триває з 2018 року в школах, тепер до нього долучилися університети і заклади вищої освіти, і інститути післядипломної освіти з 2019 року, але розробка матеріалів вже з 2017 року, і до цього АЙРЕКС робив з 2015 року «Медіаграмотність для громадян», дуже масштабний проєкт у партнерстві з Академією української преси. Тобто ми займаємося цим давно. І можна так сказати, ну, ми завжди вірили, знали це, що саме розвиток критичного сприйняття інформації, критичного мислення, інфомедійної грамотності – це те, що абсолютно на часі і цього потребують громадяни. Але так сталося, що ми, ну, те, що так скажу, далекоглядно дуже це прорахували, тому що саме зараз є два таких ускладнюючих чинника цю ситуацію, і важливість медіаграмотності, критичного мислення суттєво підвищується. По-перше, через те, я чула трохи ефіру і бачу, що ви вже про це говорили, що ця ситуація сучасна пандемії, епідемії коронавіруса, вона ускладнюється інфодемією, да? Тобто тією навалою інформації, в якій людині, по-перше, складно розібратися, а по-друге, життєво важливо розібратися. Тобто це знання вже не виглядає, інфомедійна грамотність, знаєте, як якесь додаткове. Це є базове, життєво необхідне знання. І тут ми дуже правильно зробили і продовжуємо цю роботу тепер з великим колективом залучених ентузіастів, освітян. І думаю, що всі розроблені матеріали, звісно, що будуть їм в нагоді для того, щоб ті, кого вони навчать, маючи на увазі вчителів або майбутніх вчителів сьогодні, студентів, понесли ці знання, навички, компетентності школу до шкільної молоді, тих, кому завтра приймати рішення в цій країні важливі і для себе, і для країни. А другий момент дуже важливий, це пов'язаний з карантином, це дистанційне навчання. І сьогодні вчителі дуже потребують таких нових методик, інноваційних методик, які можна застосовувати в онлайн-навчанні, в якому ми зараз перебуваємо. І саме тому наші матеріали тут дуже помічними і дуже ефективними, бо ми апробували вже давно цю методику і продовжуємо цю роботу. І дуже вдячні Міністерству освіти і науки, нашому партнеру також в цьому проєкті, за те, що нещодавно у червні матеріали, поки що перші матеріали, які мають гриф МОН, з навчальні матеріали «Інфомедійна грамотність на уроках мистецтва» для учнів 9 класу вже розміщені на у відкритому доступі на сайті міністерства у розділі «Загальна середня освіта». Будь-хто може скористатися цим, поцікавитися, скачати собі ці уроки розроблені. Саме тому кажу будь-хто, що вони не стосуються, ці матеріали стосуються предмету мистецтва. Але ці знання і компетентності з інфомедійної грамотності,
подивитися, яка є наша методика, як це робиться і наскільки це можливо, цікаво і ефективно у будь-якому освітньому процесі. Я думаю, що це буде дуже корисно освітянам загалом. Дякуємо вам, пані Олено. Шановні друзі, нагадаю, що ви слухали коментар пані Олени Тараненко. Пані Олена – кандидатка філологічних наук, менеджерка з розбудови потенціалу Ради міжнародних наукових досліджень та обмінів IREX. І пані Олена, зокрема, розповіла нам про те, яким чином зможуть освітяни, учасники проєкту «Вивчай та розрізняй. Інформаційна медіаграмотність» в своїй роботі застосовувати здобуті під час тренінгів нові уміння, навички і в тому числі під час дистанційного навчання в освітніх закладах під час пандемії, в умовах пандемії. І я знаю, що пані Олена за кілька хвилин до початку нашої програми завершила один із тренінгів у рамках цього проєкту. Тобто, пане Максиме, чи правильно я розумію, що робота в рамках цього проєкту триватиме у Миколаївській області і надалі? Так, звісно, і в Україні загалом, тому що ми не хотіли і загалом IREX, і проєкт, щоб зв'язок між педагогами і проєктом розривався. Тобто ми хотіли, щоб відпустка була продуктивною, тому що нам входити в осінь, невідомо яка вона буде, а інтегрувати потрібно вже зараз в освітній процес. Зараз, насправді, оці базові тренінги, про які ми з вами говорили, в якому брали освітяни Миколаївщини участь, і зараз вже проводиться більш вебінари з інтеграції саме навичок критичного сприйняття інформації в предмети. Предмети абсолютно різного спрямування. Це предмети і в закладах вищої освіти, і в закладах післядипломної освіти, і в закладах середньої освіти. Тобто це можуть бути досить неочікувані від очікуваних предметів філологічного спрямування, історичного і так далі, до зовсім неочікуваного предметів природничного циклу. Тобто ми інтегруємо медіаграмотність і туди. І зараз, якщо ці 4, по-моєму, вебінари, які відбулися для всіх учасників другої хвилі навчання проєкту, вони відбуваються і зараз, то серпня місяця вже більш попредметно. Тобто це буде предмет історії України, всесвітня історія, громадянська освіта, українська мова, література, англійська мова, природничі науки. Тобто ми вже будемо вчити, як є загалом в нашому проєкті розроблені 9 шляхів інтеграції. Вони абсолютно різні. Тобто це не банальний пошук інформації, це аналіз, це робота з токсичним контентом, це і розвінчення історичних міфів, фейків і так далі. Досить багато, саме щоб компетентності цього проєкту засвоїлися і учнями, і студентами, і слухачами курсів підвищення кваліфікації. Саме тому і ми працюватимемо і протягом літа, і потім плавно перейдемо вже в осінь. Будемо завершувати нашу програму. Ще хотіла запитати, як стати учасником вашого проєкту, але, мабуть, вже, якщо можна, коротко скажіть, будь ласка. Так, це насправді конкурсний відбір відбувався, якщо пам'ятаєте, позаминулого ефіру з нашої такої серії інфомедійних ефірів, відбувався саме для сільських шкіл з області. До цього відбувався конкурсний відбір для закладів з міста, і ось нещодавно відбувався конкурсний відбір для закладів вищої освіти. Тому, якщо буде продовження цього проєкту, він загалом розрахований до 2021 року, якщо буде продовження цього проєкту, ми ж не знаємо, то, можливо, і буде можливість долучитися до нього іншим закладам, які будуть мати на це бажання. Дякую вам, пане Максиме, за цікаву розмову, за участь у цій програмі. Дякую, Владлена Миколаївна, шановні друзі. Гості нашої студії – методисти з медіаосвіти Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти пан Максим Запорощенко і кандидатка філологічних наук Владлена Миколаївна Русова сьогодні були гостями нашої студії і розповідали нам про проєкт «Інфомедійна грамотність. Вивчай та розрізняй», який впроваджують для освітян Миколаївської області. Дякуємо вам за увагу. На все добре, до наступних зустрічей в ефірі. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».